9 жовтня відбулося засідання Смілянської територіальної виборчої комісії. Голова комісії Юрій Караваєв оголосив про рішення Київського апеляційного суду, згідно з яким апеляційну скаргу кандидатки на посаду Смілянського міського голови Ксенії Липової залишили без задоволення. Тож, найімовірніше, пані Ксенія вимушено припинить боротьбу за найвищу посаду у місті. Проте головною інтригою цього дня стало жеребкування політичних сил, що нині претендують на представництво у Смілянській міській раді наступного скликання. Його результатів з нетерпінням очікували усі присутні у залі. Процедура жеребкування відбувалась у два етапи. Для технічного жеребкування ми приготували ящик. Цей ящик ми ложимо. На даний момент у нас зареєстровано 16 партій. Ми маємо положити 16 жеребків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. 11, 12, 13, 14, 15, 16. Закриваємо кришкою. Назвою кандидатів партії витягує, відкриває і показує нам номер. Таким чином, члени ТВК визначили почерговість політичних сил, відповідно до якої вони шляхом того ж таки жеребкування визначили і номери, під якими вони будуть у виборчих бюлетенях на місцевих виборах 2020. За процедурою жеребкування пильно стежили усі представники партійних організацій, журналісти і навіть спостерігачі від міжнародної організації ОБСЄ. Та атмосфера в залі була зовсім невимушеною. Учасники жеребкування тримались невимушено і навіть жартували. А якщо це з першого разу не вгадати? І що? Ви не той правильно виділяєте. Дважды первый. Нам даже потрясли. А вот это два. Пожалуйста, организация партии «Всеукраинское объединение «Матерщина». Дивіться, як ідемо разом. Ви ще сили допомагаєте. Там же не зрозуміло, все поламають. Дев'ять! У результаті жеребкування у виборчому бюлетені під номером 1 буде Черкаська обласна організація політичної партії «Команда Сергія Рудика. Час змін». Під номером 2 – Черкаська територіальна організація партії «Європейська солідарність». Під номером 3 – «Наш край». Під номером 4 – Черкаська обласна організація партії вільних демократів. Номер 5 – Черкаська обласна організація «Слуга народу». Номер 6 – Смілянська міська організація «Патріот». Номер 7 – Черкаська обласна організація партії Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Номер 8 – Аграрна партія України. Номер 9 – Черкаська регіональна організація політичної партії «Опозиційна платформа «За життя». Номер 10 – Черкаська обласна організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Номер 11 – Черкаська обласна організація політичної партії «За майбутнє». Під номером 12 – Черкаська обласна територіальна організація політичної партії «Голос». Номер 13 – Черкаська краєва організація політичної партії «Народний рух України». Номер 14 – Черкаська територіальна організація політичної партії «Радикальна партія Олега Ляшка». Номер 15 – Черкаська регіональна організація політичної партії «Сила і честь». Номер 16 – Черкаська обласна організація Всеукраїнського об'єднання «Черкащани».